Це у вас покупці з возиками ходять? Ні, це наші зборщики товару. Ага, а куди збирають товар? Збирають на торни, відправляють нову почту і вивозять нашими машинами. У вас можна замовити? Звісно. А на гурт чи на роздріб? На гурт. На гурт, так? Да? Чи не могли б ви залишити телефон вашої організації, де люди, що займаються подібною продукцією, можуть купити у вас на гурт вашу? Да, звісно. Номер телефону 067-482-5177. Рухаємо звичайним українським селом. Добрий день! Добрий день! Цікавий у вас райончик, що це за компанія тут? Компанія «Юкторг», Одеса. Дуже похоже на тюрму така загорожа. Частний сектор. Частний сектор. Козине молочко ще з дому. Трохи скисло. Випивши молочка, можна й до праці. Називається «Юкторг». Ага, «Юкторг». Добрий день ще раз, шановні глядачі. Скажіть, будь ласка, як до вас звертатись? Максим. Максим, хто не почув, ми в гостях у Максима, фірма «Юкторг». «Юкторг», Одеса. Знаходиться в Одесі. За якою адресою? Атамана Чепіги, 45А. Атамана Чепіги, 45А. Ця компанія займається прямими поставками в Україну різноманітних товарів. Ми особисто купуємо акумулятори до електровелосипедів, «Заря Силач» тощо. Скажіть, що ви можете ще запропонувати нашим глядачам? Ми можемо приложити резервне питання, кабельну продукцію, системи охорони від наблюдення. Так. Ви завозите в Україну комп'ютерні аксесуари. Да. Акумулятори. Кабельну продукцію, відеонаблюдення, резервне питання, істочник безприбойного питання. Відеонаблюдення ви встановлюєте чи це просто продаєте? Ні, ми продаємо, ми його завозимо і продаємо. Угу. Тобто, як ви бачите, величезні склади. І ще раз мене дивує, що проходять люди. Такими возиками, як супермаркети, це ваші працівники, да, це не покупці? Ні, бо все продається на гурт, так? Так. Да, да. А на гурт можна придбати вашу продукцію зі скількох до скількох, ну тобто там з 9-ї. Ну, це вже, говорить, індивідуальне, время не має значення, має значення сума. Має значення що? Сума. А, має значення сума, так? Да, ну, Одеса, ну як по-іншому, правда? Тобто навіть ночі можете відкрити склад. Ну, якщо ви зробите вечірній заказ, то ночі, якщо вам так срочно потрібно, можуть вивезти. Так. Акумулятори. Акумулятори до якої техніки ви постачаєте в Україну? Ми використовуємо під резервне питання, під все резервне питання і під електротранспорт. Електротранспорт, електровелосипеди, електромобілі. Електромобілі. Електросамокати. Електросамокати, да. А скажіть, будь ласка, електропитання, наприклад, для будинків, да, от можна? Да, резервне питання, це у нас істочник безпривідного питання переобретають, і к нему вже беруть акумулятор, либо йдуть встроєні, либо наружні. Там вже системи потреблення, скільки потрібно чоловіку, там вже підбирається індивідуально. Угу. Скажіть, будь ласка, ну ось я, наприклад, хочу закупитись вашою продукцією, так? Да. На якому сайті я можу ознайомитись з вашою продукцією? У нас закритий B2B портал, це для сугубо клієнтів, у нас якби це не розниця, де можна там дзвонити, спрашувати. Це таке. Ну, тобто за номером телефону, який ви вказали, телефону, да, ми вказали, можна отримати інформацію? Можна отримати інформацію, консультацію, і там вже дальніше буде. Ну, ми трошки походили цими величезними приміщеннями, де в висоту стелажі вище, ніж наш магазин «Планета Залізяка». Хочу показати отак от глядачам по кругу. І зразу хочу задати декілька питань, щоб ознайомили нас з продукцією. Бытові батарейки, акумулятори. Угу. А, тобто отакі от малесенькі батарейки, да, да, це ви теж постачаєте импорт, в Україну? Да, наш імпорт. А під яким брендом? Пікацел. Так, якщо чесно, то я не чув такий бренд. Пікацел бренд. А давно ви на ринку з ним? Да, уже более 5 лет. Так. От, також у нас акумулятори 1850. А їх де застосовують? Это уже делают сборки, как под электротранспорт, электросамокаты, велосипеды. Так, тут разноманитные отверточки. Да, это инструмент для радиодеталей, там уже более таких тонких. То есть радиорынки тоже закуповывают у вас продукцию, конечно, да? Да, а людина, яка є частим підприємцем на радіоринку, може до вас теж закуповувати? Конечно, да. Це ізолента? Ізоленти у нас, да. Тобто різноманітні ізоленти,
Ну, для провайдерів, на будь-який смак. Для кого? Стяжки. Провайдери, монтажники часто покупають. От стяжки у нас теж. Так. Ну, чесно кажучи, стяжки і ізоленту можна знайти всюди. А це ось щось цікаве. Щось цікаве таке. От акумулятори хотілося б подивитися. Ну, акумулятори. От, як ви бачите, у нас дуже багато акумуляторів. А це все під нашим брендом. Це, от, допустим, Рита 12 вольт, 20 ампер. Я пробачаюсь. Да. Цей акумулятор де використовується? Під істочник серебряного питання. Угу, можна я тут залишу, так? Да? Оце ящики з цими акумуляторами. Для власного будинку, так? Так, да, да, да. Також під комп'ютерну техніку, під серверні, під відеонаблюдення, під бокси. Скажіть, будь ласка, а це ящики з чим? Це називається відеобалони, вони використовуються для монтажники використовують для підключення відеокамер. Розуміло. А то в цьому ящику. Так, а по цій стороні дивлюсь. Це у нас інструмент. Різноманітний інструмент, так? Да, теж під нашим, ми його завозимо, наш імпорт. І електроінструмент маєте? Так, да, да. Так, а можна хоч відкрити цей електроінструмент? Так, як так, да? Да. Тому що я різноманітний електроінструмент теж не один десяток років продавав. Шуруповерт Мерліон. Мерліон, так і називається, наша торгова, да? Марка, так. Да. Цікаво, не зустрічав, якщо чесно. А в які міста постачається? Як в розничну торговлю, так же монтажники для свого личного використання. Везде такий інструмент. Сюди, да? Ну, а в основному які міста України купляють? Ми працюємо з всією Україною. От маленького села до більшого міста. Везде є наша продукція. Ну, я живу в невеличкому містечку, тому, можливо, і не зустрічав, але все ж таки вас знайшов. Да. А якщо я знайшов, то і багато інших людей конечно теж знайдуть. Конечно. Скажіть, будь ласка, що це за стелаж, стенд такий з товаром? Це измерительні прибори електро, це мультиметр. Мультиметри різних видів. Просто різних брендів чи різних видів? Різних видів. Різних видів, да? А чим вони відрізняються? Ну, для сила тока, измерения, более промышленное, более для своих нужд, ну, а для власного профессионализме, да, посложнее, полегче есть. Скажите, будь ласка, что тут маємо? Это кулеры компьютерные, охлаждение. Тобто можно скласти компьютер с допомогою ваших запчастин? Конечно. Еще дійсно... Это подставки, ну, очень много. Поставки для чего? Подставки для ноутбуков, охлаждения. Ага. Так. З цієї сторони якісь дроти, потім... Це блоки питання комп'ютерні. Ага, це блоки, так. Тобто, під нашу торгову марку Мерліон. Ось саме так вони приходять в Україну, да? Да? В такому пакуванні. Да. Ну, їх залишилось мало, дивлюся у вас. Да. А що тут? Дріт, для чого це йде? Так. Не підскажу, чесно. Вперше бачу, що ви щось не знаєте. Мені здавалось, ви все тут знаєте. Так. Ну, все ж таки, бачимо величезні ящики. Не вірю своїм очам. Це той шланг теж, що рекламують по да, телебаченню? Да, да, він да працює чи ні? Звісно. Дійсно да, працює? Так, можете приобрести його в компанії Торг. Так. Почекайте. Тобто різноманітні телемагазини купляють у вас цю продукцію, рекламують. Телемагазини, інтернет-магазини да, продають? Так, да, так. Да. Ви прямий постачальник в Україну? Так, да, це дійсно цікаво. А це що у нас таке? Це у нас кліматизує воздух. І таке у вас є, так? Да, так. Да? Да. А тут що? Щось для кухні намальовано. Так, да, це, мабуть, якийсь набор кухонний. Треба розкрити, подивитися, що я підскажу. Тобто, а це що? У нас так. Что-то для садоводства, какой-то датчик измерения сейчас. А, так, система полива это у нас. Угу. Тобто таких безліч речей, які да, ви навіть не пам'ятаєте, да? Конечно. Воля 12 тисяч товарів, все как бы. Акумулятори? Да, акумулятори CSB по другим торговым маркам. Так, що це у нас это в мішках? Лідери у нас комп'ютерні. Розрізняється кольорами да чи ще чимось? Просто только, кольорами. Только кольорами, да. Угу. Так, з цієї сторони. Це комп'ютерна периферія, хаби комп'ютерні. Так. А де все ж таки акумулятори у вас? Акумулятори. От у нас акумулятори Мерліон.
Так, Марліон. Маленький акумулятор. Ну, до чого він йде? 12 вольт, 1,3 ампера. Це його використовують для фонариків, лісів. Так. Тобто ліхтарики такі ночі, які ходять люди з ними, да, оці от? Да. Такі, які чудово світять. Так? Гарантійний талон. Теж у вас все є, так? Да? Звісно. Фантастика. Так, а де ж акумулятори к мотоциклам, к електровелосипедам, к машинам? Так, вони у нас на другому складі. Зараз подивимося з вашого дозволу. А тут що у нас? Чернівці запакували. Це кабельна продукція, пара Одеського кабельного заводу. Я підглядів, що відходить до міста Чернівців вже, да, так, запаковано? Так, так. Це так купляють на гору. Кабелі йдуть. Це кабель патчкорд. Так, для чого він? Це комп'ютерний кабель патчкорд там для використання серверних. Скажіть, будь ласка. Це що? Це коннектора. Ага. Ну, тут на все на пів України вистачить, я вам скажу. В таких червоних коробочках що це? Це теж сітове обладнання Mercury. Угу. Це для комп'ютерів, так? Це для системних сітей. Мишки. І у вас є мишки? Да. Різноманітні, так? Да? Яка найкраща мишка є? Всі хороші. Це колонки? Да. Bluetooth. Угу. Молодь полюбляє, що найкраще? Чи ви просто з клієнтами спілкуєтесь і не можете сказати, що молодь полюбляє? Ну, ринок дуже різний, як використовується в першу чергу як від ціни, так і в якості. Пробачаюсь, це дуже схоже на радіо колишніх років, яке я в дитинстві, коли пас худобу, шукав хвилю і слухав радіо. Це воно? Так, да, це воно. Ви не шуткуєте? Я не шуткую. І скільки воно коштує, якщо не секрет? Не можу підказати, то все треба дивитися по базі. І що, можна замовити і ловити радіо? Так, да, так. Да. Ну, маленькі то так, да, то вони ще зустрічаються. Вони такі великі, угу. Перший раз бачу. Наушники, так? Да? Так, да, розвісні наушники. Котенятки намальовані, це для дівчат, мабуть. Так, ну, зазирнуть. Ага, це килимки. Для мишок вже, так? Так, коврики для мишок. Дивіться, їх цілі пачки тут, цих килимків. Так, акумулятор, так? Так, це гелієвий акумулятор Merlion. Так. 13 вольт, 26 ампер. Де використовується? Також використовується для резервного питання. Угу. Ну що ж, продукція величезна. Перепрошую, склад продукції величезний. Навіть бачу автомобіль. А тракторці у вас нема? К сожалению. А що це за машинки у вас? Це просто ігрушки. Що, дійсно просто ігрушки? Да. І ви теж продаєте ігрушки? Звісно. Так, спектр продукції. Так, величезний асортимент продукції. Просто вражає. А ця машинка теж іграшка? Да. Фантастика. І це, мабуть, вже давно вони стоять, чи це новий завод? Ні, це у нас товар постійно обновляється. Почекайте, і гаманці у вас тут є на складі? Да, теж наш імпорт. Тобто від дрібної голки до великої машини, так, у вас можна знайти? Так, абсолютно. А що от тут таке от кольорово? Це у нас, мабуть, який дитячий конструктор? Набор дитячий якийсь тут ігрушок збирати, конструктор. Для розумників. Так. Да. Зрозуміло. Це що у нас? Це у нас... Що це у нас? Це також колонка Bluetooth у нас. Супер. Ідемо до акумуляторів. Бо час все ж таки їхати. Так, собаки Сашка не покусають там? Тут трошки сутінки. Пробачайте за відеозйомку. Так, що це тут у нас за акумулятор? Тут у нас мотоакумулятори знаходяться. Так, до яких мотоциклів? Ми, як би, ну, ко всім мотоциклам не підходять. Ага. Вони у нас по розмірам, допустимо, ось цей 12 вольт 5 ампер. Зрозуміло. Ну, це може підійти, наприклад, на мопед Дельта, наприклад, так? Да? 12 вольтів, 5 ампер годин. Головне, да, щоб за розміром був висотою, да, шириною. Да, да. Це акумулятор Merlion. Теж під нашою торговою маркою. Ну, він кислотний, гелієвий? Так, да, ну, свинцово-кислотний. Свинцово-кислотний, да, акумулятор. А це, да, у нас тяговий акумулятор. Так. 12 вольт, 5 ампер. Також використовується під електротранспорт. Угу. Вот это вот. І всі під маркою Merlion. Так, да, під нашою торговою маркою. І що саме цікаво, шановні глядачі, ось я побачив номер телефону. І вказана адреса, навіть адреса виробника. Це мало хто розповідає з виробників, я вам скажу. Заслуговує на увагу. І номер телефону ваш, так? Да. А якщо, тут... наприклад, я перепрошую, да, якщо, наприклад, в мене придбають ваші акумулятори, скільки дійсно гарантії на них? Год.
А якщо, наприклад, продавець знаходиться на якомусь ринку, ну, все в житті буває, закрив свій бізнес, розорився, чи залишається йому гарантія, якщо він придбав акумулятори вашої компанії? Конечно. І може звернутися до вас? Він може обратитися до нас, ми йому поможемо, ми можемо прийняти їх обратно, або поможемо йому їх реалізувати. Ну, я так розумію, з допомогою нової пошти, делівери. Так, і наших перевозчиків. І дзвонить на цей номер телефону, що тут вказаний? Чи той, що ви... То, що ми укажемо. То, що ви укажете, так? Так. А ви ж вже указували номер телефону для гуртових покупців? Да. А який для звичайних покупців форс-мажору? Номер телефону тот же. 067-482-51-77. Заслуговує на повагу, ви без зупинки відразу надали інформацію. Мало хто цю інформацію просто приховує, не надає і уходить від відповіді. Угу. Вам респект. Дякую. Так, де акумулятори до електровелосипедів все ж таки? Пройдемте. Ще якісь акумулятори? Так, от у нас акумулятори під електротранспорт. Електровелосипеди, так? Так, вообще ДЗМ-12. Скажіть, будь ласка, в минулому році ваші акумулятори були чорного кольору, в цьому помаранчевому. Ви змінили сам дизайн? Так, у нас ще є і зелений. А для чого от різні кольори? А ми це робимо, щоб... Кожен рік новий цвіт, щоб розуміти, по гарантії нам так проще. Ага. Тобто в цьому році акумулятори прийшли зелені, да, помаранчеві. Да. А вага цього акумулятора приблизно? Так, я вам зараз одразу не скажу. Ну, ви вибачаєте, я гарантія розумію. Гарантія у нас 24 місяці. 24 місяці? Так, да, 2 роки на цей акумулятор. На цей? Так, да, от тут вказано у нас. А була ж рік? Була год. З чим це пов'язана конкуренція? Это связано с тем, что мы продаем хороший качественный продукт, на который можно давать гарантию 2 года. Так, зрозумів. И такие аккумуляторы вы тоже не можете сказать, сколько коштує приблизно? Не могу вам сказать. Это за номером телефона, да, узнали, да? А аккумуляторы, там, например, трошки більшої потужності и більшого розміру? 20 ампер аккумуляторы. Червоний проходимо, це не вони? Нет, это у нас... Аккумуляторы, которые ставят тоже под источник бесперебойного питания, 12 вольт, 20 ампер, гелевый. Так. И, перепрошую, что тут еще поруч находится за прилад? Это у нас какой-то инструмент какого-то измерения. Все, я зрозумів. У вас дуже багато вимірюваних, да, різних приладів. Да. Позвонивши, можна подивитись, додати в групу, так? Да, тут ще пробігли ми цілу палету з зеленими акумуляторами, невеличкими. Это у нас 12 вольт, 9 ампер. Это гелевый аккумулятор 12 вольт, 9 ампер. Угу. Который также используется под источник безперебойного питания. Зрозуміло. Ну, моя мета ознайомити, да, моїх глядачів. Вот у нас 20 ампер тяговый аккумулятор Asbest. А як зрозуміти Asbest? А, торговая марка, да. Asbest. Який важкий, скільки, да, він важить? Не могу сказати теж, це треба посмотрети. Ну, в минулому році вони були мерліон. Да. І трошки був світліший, да, кольор. Тут 12 місяців гарантії, на відміну від... Різні заводи, у нас тут різних заводів. То помаранчево. Ага, різна якість, так? Да? Да. Звісно, і ціну ви теж сказати не можете. Гарантійний талон. Тобто до кожного акумулятора, конечно, маєте гарантійний талон. Он зараз не заповнений, він заповняється при відгрузці. Компанія гарантує відсутність заводських дефектів, надійну роботу акумуляторної батареї протягом гарантійного терміну та новим виробником. Чудово. Просто чудово. І є номер телефону тут, так? Номер телефону... Ага, зрозуміло. Тут немає. Номер телефону вказаний на самій акумуляторній батареї. Зрозуміло. Ось він є. Так, це до електровелосипедів, наприклад, Тігр підійде, так? До електровелосипедів модуль. До електровелосипедів Заря Силач, де це вони були? Ось він, помаранчевий цей. Одну хвилиночку. Ви знаєте, я вже можу залишитись у вас тут попрацювати, я вже знаю, де що лежить. Да. Ні, не знаю, ви вже сховали акумулятор. Сейчас. Я розгубився, друзі. Хочу його тут поставити. Раз. Два. Так, ой, вибачайте. Три. Величезний вибір акумуляторів. І мені розповіли, що різні кольори, це різні поставки різних років.
І плюс на одному є гарантія 12 місяців, на другому 24. Різні виробники, але торгова марка ваша, так? Да. Тобто торгова марка – це відповідальність компанії, це вкладання, це вкладання коштів в рекламу і просування на ринку. Да. Скажіть, будь ласка, скільки років ви на ринку? Вже більше 5 років. Більше 5 років? Да. Більше 5 років і такий величезний склад. І це всього-навсього один прольот. І ви продаєте лише на гурт? Да. Ага. Ну що ж, я хочу подякувати вам за таку екскурсію, на яку не кожна компанія зголоситься. І від душі хотілося б прорекламувати вас абсолютно безкоштовно, нагадаю, щоб ви надали номер телефону для хлопців, які щойно починають займатися підприємницькою діяльністю, або вже займаються, щоб вони знали, де купувати продукцію та представляти вас в своєму рідному містечку, в своєму селі, або продавати в мережі інтернет. Нагадайте, будь ласка. 067-482-51-77. Прогулюючись по величезному складу, я знайшов дуже цікаву річ. Дивіться, бачите, захоплювач. Тобто, якщо щось десь впало, ну, звісно, ви вже бачили, що є магніти в нашому магазині, а тут вже є захоплювач. Нажимаєте, захоплювач виходить, хапаєте болта, чи гайку, чи ще якусь смітинку і витягаєте. Вивезли наш вантаж. Стабілізатор напруги, щоб не згорів зарядний пристрій на електровелосипедах. Силач, Калькута, що ми продаємо. Їх, до речі, додатково продаємо. І кожен, хто має який будь-який електровелосипед, може придбати. І акумуляторні батареї, так? Так. Завантажуємо їх. Це ми завантажили 4 електроскутера Vega Help. Ось таким чином вони потрапляють до нас в Новоград-Волинський. В розібраному стані, в ящику. Завантажились, виїжджаємо до Новограда-Волинського, але по дорозі завеземо ще мотоблочки. За моєю спиною частина дикої первозданної природи, така, яка була створена колись. Дикі качки, чайки, лілії, білі лілії, їх тут величезна кількість, просто величезна. Білий шар лілій стіляє водойму, тобто цілим білим килимом водойма вкрита білими ліліями. Природоохоронна зона, Черкащина. Їдемо далі. Не спішіть, повільно їде. Нормально. Суцільне будівництво доріг та мостів. Невеличкий затор попереду, і є час відпочити. Треба пропустити швидку, терміново треба пропустити швидку. Так, шановні водії, треба дотримуватись разом всіх правил цих, тому що до кожного з нас може їхати швидка. Але все ж таки проїхали, молодці водії, молодці.